Stopp. Mhm. Okay. Та він мусить знімати їм. А ты так не тяни, вы бы, блядь, вы шток вытянете нам. Сука, тоже зацепили, блядь. Ну, всякое бывает, но. Знаєте, наоборот, типу, як вони крутять. Хто? Завтра зроблю? На, я йому познімаю трохи, блядь. Thank you.
Поворот сюди має бути, да? Ви пхайте там, він ж так не зробить, то не кран. Оп. У вас там добре? Тут за... Та вони не контролюють.